У перші дні Нового року на Бродівщині традиційно різноманітними заходами вшановують пам'ять головного ідеолога українського націоналістичного руху. Так, цьогоріч 1 січня відзначили 106-ту річницю від дня народження Степана Бандери. У Бродах урочисті заходи розпочалися у храмі Воздвиження Чесного Животворящого Христа Господнього спільною молитвою та поминальною панахидою, яку відслужив настоятель святині отець Ярослав Царик. Далі учасники дійства, вшановуючи усіх борців за незалежність України, поклали квіти до пам'ятника жертвам більшовицьких репресій та пам'ятника головному ідеологу ОУН-УПА Петру Полтаві, виконуючи державний гімн України. Продовжилися заходи годиною пам'яті, яку провели у читальній залі Центральної районної бібліотеки. Цьогоріч, як ніколи раніше, із честю реагуючи на слова «бандерівці», у Бродах відзначають 106-ту річницю від дня народження Степана Бандери, українського політичного діяча, ідеолога і теоретика українського націоналістичного руху 20-го століття, голови проводу ОУН-Б, співавтора акту проголошення української держави у 41-му році. Про ці та інші відомі і невідомі факти з біографії Бандери розповіли у читальній залі Центральної районної бібліотеки, підтверджуючи усе документами і світлинами. Представники районної та міської влади, творча інтелігенція Бродівщини, члени братства вояків ОУН-УПА, а також молодіжний гурт «Повстанець», створений при цій організації, які взяли участь у заходах пам'яті Бандери, дізналися багато нового про діяльність ідеолога і теоретика Української національно-визвольної революції. Відтак, зі словами вдячності, за глибоко зворушливе дійство до організаторів та присутніх звернулись заступник голови Бродівської райдержадміністрації Леся Мриглот, член спілки журналістів України Микола Шуневич, голова братства вояків ОУН-УПА Михайло Залещук. Україні потрібні бандери на заході, сході, повсюди, щоб сильною стала держава, щоб правда пішла меж людьми. Хай в кожному з нас у дух Бандери долає ментальність раба. Хай в душах усіх українців возродиться воїн УПА. Доволі плачу, ще не мерла, плачем не здобудеш свободи. Піднімемо прапор Бандери на заході, сході, повсюди. Направду, як наголосили під час відзначення 106-ї річниці від дня народження Степана Бандери, народ, який має таких героїв, житиме вічно. Саме Бандера із гаслом на устах «Бог і Україна» підніс націоналістичну любов до України на найвищий щабель. І в боротьбі за волю та незалежність своєї держави Степан Бандера віддав життя. Наприкінці заходу присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять Степана Бандери, його соратників, а також новітніх героїв України.